Що ти хочеш маму привітати, та тільки не знаєш чим. Ось я тобі дарую букет квітів. Будь ласка, вітай свою матусю. О, які тебе букетика, ну які там квіти є. Ану, виходь, розкажи, які там. Зустріли вони їжачка і дружно посміхаються.
Умею, Маргариточка, умею. Смотрите, бабушек без песты, а дубами скалочку с щепалустым. Бабуся, это солнышко летное, солнышко земное, ясное, слово заповедное, дети все временные.
Молодцы, да?